Слов'янську в день повітряно-десантних військ було заплановано ряд святкових заходів. Серед них мітинг біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Я рада, що сьогодні ми тут зібралися. Ви знаєте, тільки пограничники, десантники, от воєнні самі збираються на всі праздники. Сьогодні їх організовувати не можна. Вони чтять традиції воїнські, вони чтять все те, що було зв'язано з воїнською службою. И всегда это дело отмечают пафосно и весело. В цей день десантників дякували за допомогу і вручали їй письмове підтвердження. Подяки отримали мер міста Неля Штепа і депутат Слов'янської міської ради Олег Костін, теж десантник. Подякували також побратимам, афганцям і прикордонникам. Після офіційної частини поклали квіти до вічного вогню і пройшли ходою по центральній площі Слов'янська. В переліку святкових заходів був і фестиваль патріотичної пісні, перший після тривалої перерви. С 90-х годов, ну, первый раз будет так, на таком уровне, будет Славянский первый раз. Вот. Поэтому, как бы, последующие годы тоже, если, ну, все хорошо, как бы, пойдет, планируем то же самое. Возможно, и будет фестиваль под названием «Никто, кроме нас». Святкувати в Слов'янськ приїхали десантники з Краматорська, Дружківки і Маріуполя. Я взагалі в місті у вас перший раз. Да, красиво, мне понравилось, очень теплый прием. Мы стараемся не забывать друг друга, конечно. Может, мы за счет этого еще и держимся. В фестивалі «Ніхто, окрім нас» взяли участь виконавці не лише нашого міста, а й колектив «Білі купола» з Краматорська. Союз десантников Донецкой области приехал поздравить Союз десантников Славянска, который является одной из подразделений нашей организации. Всех ветеранов, афганцев, десантников поздравить с праздником, днем нашим. Сегодня здесь мы выступаем. Я являюсь руководителем группы «Белые купола» Союза десантников, которая образована на базе Союзов десантников и находится в городе Краматорске. С приводу 83-й річниці десантники отримали медаль «Ветеран ПДВ». Нагороджував їх голова обласної організації повітряно-десантних військ.